шановні прилучани. Шостий день війни з Російською Федерацією проходить в складних умовах. В місті все контрольовано Збройними силами України і силами територіальної оборони. Ніч була складна. Прошу, звертаюся до всіх мешканців навколишніх сіл і околиць міста в час, коли діє комендантська година, не виходити взагалі без нагальної потреби зі своїх домівок. Виключати світло в домах, під будинками, в під'їздах, робити все для того, щоб працювала функція світломаскування по місту. Звертаюся ще раз до всіх підприємців міста. Виключайте свої рекламні об'єкти на своїх магазинах. Всі комунальні структури міста працюють в штатному режимі. Хлібзавод працює в штатному режимі. Але, будь ласка, для домешканців звернення. Не закуповуйте багато хліба для своїх потреб. Бо для мешканців приходять мешканці у магазини і його не вистачає деяким людям. Все контрольовано. Слава Україні, слава Збройним силам України!